Інтернет надає практично необмежені можливості доступу до інформації та послуг. Але такі ж можливості він дає і шахраям у доступі до наших гаманців. І сьогодні я розкрию ще декілька найпоширеніших шахрайських схем. Купляти товари через інтернет – зручніше, швидше та дешевше. Але не радійте завчасно, якщо знайшли потрібну річ за мізерну ціну. Можливо, вас намагаються ошукати. Інколи шахраї створюють на короткий термін підробні інтернет-магазини. Клієнтів приваблюють надто низькими цінами. Головне – переконати жертву наперед сплатити за товар повну вартість. Так, злочинці можуть заволодіти вашими грішми та секретними реквізитами вашої банківської картки. Ну і омріяний товар ви, звісно ж, теж не побачите. Навіть купуючи на відомих і перевірених сайтах оголошень, будьте пильними. Попри те, що популярні онлайн-дошки оголошень періодично перевіряють опубліковані оголошення, це не панацея від злодіянь. Уважаемые пользователи, в очередной раз хотим вас предостеречь и оградить от действий злоумышленников. Мошенник просит осуществить предоплату в размере 100% от стоимости товара на банковскую карту. Если кто-то пострадал от действий мошенника, просим обращаться в милицию для возбуждения уголовного дела. Настоятельно просим вас не совершать покупок, когда вас просят деньги перечислить наперед, ведь в таком случае вы никак не застрахованы от действий злоумышленников. І ще одна вагома порада. На сторінках в інтернеті, де ви збираєтесь сплатити щось карткою, треба бути дуже пильним. Зверніть увагу на рядок з адресою сайту. Якщо на початку стоять 4 літери HTTP, краще не користуватись цим сервісом. Хакери дуже легко зламають систему захисту та заволодіють вашими особистими даними, в тому числі й секретним тризначним CVV-кодом зі зворотнього боку банківської картки. Аби убезпечити себе, шукайте сайти, де на початку рядку зображений замок, а після 5 літер HTTPS. Це дуже важливо, бо такі ресурси обладнані додатковими системами захисту, які зламати буде набагато складніше. Не всі українці можуть дозволити собі придбати породисте кошеня або цуцика за повну вартість, тому звертаються по допомогу до сайтів оголошень. Тут вони легко можуть потрапити на шахраїв, які пропонують забрати тваринку безкоштовно. Мовляв, господарі змушені переїхати або народилась дитина. Та є одна проблема. Тваринка знаходиться на іншому кінці держави, тому злодії просять сплатити вартість перевезення улюбленця. А далі вже всім відома схема. Жертва пересилає кошти на банківську картку і чекає на нового члена сім'ї. Та чекати так можна дуже довго, адже шахраї не завжди виконують свої обіцянки. Перевірте, чи не є ваш продавець шахраєм. Зробити це дуже легко. Просто введіть номер його телефону в пошуковий інтернет-сервіс. Якщо це злочинець, скоріш за все, про це вже писали в мережі. Не лінуйте ставити під сумнів інформацію з інтернет-сайтів, адже вберегти себе та свої гроші можете лише ви самі.